Обережно не впади. Мабуть, кожен з вас цьогоріч уже попереджав про небезпеку своїх друзів, знайомих чи перехожих. Крижаний дощ і мінусова температура перетворила дороги і тротуари на ковзанки. Як результат, ожеледиться і на дорогах, і у дворах. І на початку зими ця ситуація стабільна. Тож люди не скаржаться. Головне – вберегтись. Знайомих травмувалися і мають досить серйозні переломи, і це велика проблема в наш час. Не падала, що слизькалася, але не падала. Я падала, так. Але, слава Богу, це було легенько, мене подружка встигла спіймати. Я травмувалася, позлизнулася, я впала. Я йшла із пряником із школи, з тяжким рюкзаком, з цим адвент-календарем. У мене пряник випав з рук, я впала, у мене потім там ноги дуже сильно боліли. Напевно, що будуть синяки. Та й у травмпункті констатують, з початком зими кількість звернень таки зросла. Якщо в середньому, в літній, в осінній період в травмпункт звертається 25-30 пацієнтів, то зимою ця кількість вдвічі зростає, в середньому. І станом от на сьогоднішній день середня кількість звернень по травмпункту у нас становить 45 чоловік. Були роки, коли середньодобове звернення по травмпункту у нас становило 100-110 пацієнтів. Цього року ситуація досить така, можна сказати, в цьому плані стабільна, і тому більше 66 чоловік у нас по травмпункту не було. Серед травм, які зафіксували цьогоріч, найчастіше забої, розтягнення, пошкодження зв'язок та переломи. Найчастіше пацієнти травмують верхню кінцівку, падаючи на руку. Ми маємо найбільшу кількість звернень із переломами променево-зап'ясного суглобу, так званому типовому місці. Щодо травм нижніх кінцівок, то найчастіше це переломи гомілки. Лікарі рекомендують під час ожеледиці одягати уже зимове взуття. Ходити не поспішаючи, якщо під ногами слизько, згрупуватись і бути готовим до падіння. І додають, що при такій погоді слід остерігатись не лише травмування, але, як не дивно, переохолодження та обмороження. Падаючи, не треба витягувати руки, не треба підставляти руки, треба сконцентруватися, зосередитися і впасти умовно на бік. А от людям літнього віку взагалі краще під час ожеледиці не виходити на небезпечні ділянки. Нагадаємо, що за прибирання тротуарів від снігу відповідають підприємства, установи, організації усіх форм власності. Саме вони зобов'язані забезпечувати своєчасне очищення від снігу та льоду, закріпленої за ними території.